громада села Будаки Кременецького району перейшла з Московського патріархату до Православної церкви України. Яким був цей процес? У справі загиблого 12-річного тернополянина Романа Кулака ухвалили остаточний вирок. Чи сидітимуть медики за ґратами? На театральний майдан Тернополя можна приносити продукти, що не псуються, та речі для військових. Жителі села Будаки Вишнівецької громади прийшли до обласної військової адміністрації, щоб офіційно зареєструвати свій перехід з Української православної церкви Московського патріархату до ПЦУ. Серед них Лариса Дячина. Жінка розповідає, рішення вийти з Московського патріархату прийняли на зборах жителів села ще в березні минулого року. Зорганізувалися нас пару чоловік. Бачимо, що війна торкнулася вже багато сімей. І в кого здоровий глузд, ми зразу об'єдналися і давайте будемо діяти. Думали, що воно так пройде, знаєте, якби дуже мирно, але воно мирно не було. Конфлікти були. У нас одна єдина церква. То, що є в нас 20 душ Московського патріархату, вони собі зробили хатинку таку глинянку, от, і вони туди ходять. І там вони моляться, але до нас дуже багато приєдналося. З їхньої сторони. Вчора в церкві, от вербна неділя, в нас повна церква людей. То, що їх там 20 осталось, то нічого. Вони з часом, і я думаю, що держава поможе, підтисне, і вся ситуація, що в державі підтисне, і ми всі будемо до одної церкви. Тільки в Україні має бути православна церква України. Щоб отримати статут і стати юридичною особою, чекали більше року. Все через те, що в області не було державного реєстратора, який би мав доступ до здійснення державної реєстрації релігійних організацій. Зараз таку людину призначили. Начальник обласного управління етнополітики та свободи совісті Ігор Кульчицький розповів про механізм реєстрації релігійних громад. Громада, яка має бажання змінити свою організаційну і канонічне підпорядкування, може звернутися з відповідною заявою до голови обласної державної адміністрації. Для цього потрібно зібрати збори, загальні збори релігійної громади, відповідно на зборах прийняти відповідне рішення, зібрати підписи, оформити збори протоколом і разом з статутом і протоколом зборів прийти в 120-й кабінет за адресою Грушевського, 8, і подати відповідну заяву. Відтепер настоятелем парафії Святителя Миколая в селі Будаки є протоієрей Петро Солтес. Священник каже, його призначили уже після переходу релігійної громади до ПЦУ. Прийнявши парафію з указом нашого митрополита Нестора, ми почали працювати над тим, щоб на державному рівні зареєструвати нашу громаду. І дякувати Богу, пройшов певний період часу, ми дочекалися сьогодні такого визначного святкового дня для нас, що ми маємо вже наш статут у новій редакції, зареєстрований, і ми вже є як парафія на державному рівні з реєстрацією. Наразі на Тернопільщині на офіційну реєстрацію чекають 6 релігійних громад, які вийшли з Московського патріархату. Повідомили у прес-службі Тернопільської єпархії ПЦУ. Сьогодні зареєстрували 5 громад. Богдана Савицька, новини на Суспільному, Тернопіль. Верховний суд залишив без змін вирок лікарю-хірургу з Львівщини, через неправильний діагноз якого помер 12-річний тернополянин Роман Кулак. Юрія Михайлюка визнали винним в неналежному виконанні обов'язків та засудили до 3 років ув'язнення. Проте звільнили від відбування покарання. Ухвалою Львівського апеляційного суду від 28 липня 2022 року щодо Михайлюка Юрія Миколаївича залишити без змін, а касаційну скаргу захисника Мицика без задоволення. Постанова Верховного суду набирає законної сили вироку і проголошення, є остаточною та оскарженню не підлягає. Апеляцію інфекціоністки Ганни Чущак не розглядали. Вона подала клопотання про закриття кримінального провадження за строком давності. Справу про загибель Романа Кулака розслідували більше року. Ще 5 років тривали суди. Нагадаю, у 2017 році 12-річний Роман Кулак потрапив у Жидачівську лікарню. Там в нього діагностували тепловий удар та харчове отруєння. Насправді ж у дитини була кишкова непрохідність, розповів батько хлопця Володимир Кулак. Це підтвердили судмедексперти. Хлопцеві не надали належну допомогу, тому в червні 2017 року він помер.
50 рятувальників головного управління пожежно-рятувальної служби області взяли участь у навчаннях на водній арені Тернополя. Там відпрацювали 4 ситуації – гасіння пожежі, знешкодження вибухівки, порятунок потопельника та ліквідацію хімічної загрози. Ми провели перезатарення цієї хімічної речовини у бочку, у ємність. Взяли ще верхній шар ґрунту, також зняли і закрили ємність і віддали її на утилізацію. І далі особовий склад, вони були в хімічних костюмах захисних, вони прийшли через платку деконтамінації, вони з поверхні цих костюмів були очищені всі хімічні реагенти, тобто особовий склад був в безпеці. Тренувалися з використанням навчальної вибухівки, також відпрацювали гасіння пожежі. Зараз якась пора така, що майже щоденно пожежно-рятувальні підрозділи Тернопільського гарнізону, також області виїжджають на події з ліквідації пожеж, загорання в екосистемах. Ми стараємося щороку проводити такі подібні навчання, удосконалюємо навички. За умовами навчань на одному з підпалювачів загорівся одяг. Він стрибнув у воду, до його порятунку залучили водолазів та кінологів. Одна із собак, з якими проводили обшук території – вівчарка-жук. Наше основне завдання сьогодні – це був обшук прибережної зони, для того, щоб можна було виявити, чи часом людина, яка постраждала, самостійно не вибралася з зони з водного плеса, і, можливо, вона десь знаходиться на березі і потребує медичної допомоги. Для чого провели ці навчання, розповів начальник пожежно-рятувальної служби області Віктор Маслей. Ці навчання планові, вони проводяться відповідно до рішення Ради оборони Тернопільської області. В процесі війни ми стикаємося із застосуванням хімії, ми стикаємося із піротехнічні підрозділи по гуманітарному розмінуванню, як звільнених територій, так і територій, на яких проводяться ті чи інші роботи. Підрозділи ДСНС, наші піротехніки працюють по очищенню цих територій та знешкодженню виявлених вибухонебезпечних предметів. Лілія Лобор, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. У Тернополі на театральному майдані збирають подарунки для військових. Про це розповіла начальниця міського управління культури і мистецтв Світлана Козелко. За її словами, це роблять під час благодійної акції «Подарунок вдячності захисникам та захисницям». Подарунки можна приносити щодня від 11 до 17 години. Це можуть бути солодощі, паски, кава, одяг, листи для захисників. Ми не збираємо продуктів, які будуть псуватися, які ми не зможемо передати. Але якщо це будуть солодощі, будуть теплі речі, обов'язково ми перевіряємо термін пригодності. Тут в нас пасочки, тут хтось написав побажання, тут дітки намалювали, шоколад, кава. Поблизу локації чергують працівники управління культури і мистецтв, які сформують пакунки та відправлять їх на передову, розповіла Світлана Козелко. Благодійна акція для захисників і захисниць, яка буде завершена 14 квітня і 15-го ми зможемо передати, щоб хлопці разом доїхало ще і щоб хлопці також мали часточку теплота і свою паску від нас. Литовський волонтер Йонас Охман приїхав до Тернополя. Він каже, під час повномасштабного вторгнення Росії за підтримки литовців придбав для Збройних сил України 20 дронів. Це ще снарядів, ще там різні боєприпаси, там є різні проблеми. Але я можу казати, що іншого боку дуже вистачає зараз там. Підготовки. Росія – це тероризм, це просто, я нічого не можу казати. Їх зараз треба побити. Скільки можливо, парисним способом та далі. І ми дуже, ми повинні теж допомагати. Йонас Охман – один із засновників міжнародної волонтерської організації Blue Yellow, яка допомагає українській армії з 2014 року. Зі мною є команда. Зі мною є литовський народ, це, як і до цих пір, дуже сильно допомагає ресурсами, грошами. Україна понад усе. Інакше на даний час не може думати, потрібно кожен день щось робити. Військовослужбовець Юрій Грек каже, команда Йонаса Охмана купує для українських військових також автомобілі й амуніцію. Йонаса знаю з 15-го року, наш підрозділ теж забезпечується з 15-го року,
тільки завдяки Йонасу, тому що обладнання дуже дороге, на війні воно все швидко, як кажуть, виходить з строя. У волонтерському штабі до поїздки в зону проведення бойових дій готується Тетяна Мостова. Жінка розповідає, до бійців їде вперше. Каже, повезе захисникам не тільки гостинці до Великодня. Ми збираємося один із напрямків бойових дій. Працюємо все те, що нас хлопці просили. От конкретно зараз збираю медичні препарати. Хлопці дуже просили канцелярські всякі різні інструменти, тому що в штабі багато працюють. Посортували, підписали на кожну бригаду є медикаменти. Перед тим, як сформувати ящики з великодніми гостинцями, їх освячує капелан отець Петро. Це і сина, і це його духа. Далі волонтерки складають освячені продукти в ящики. Один із них формує Ніна Стець. Саме перше пасочку, яку люди пекли з любов'ю, з теплом для хлопців. Тоді будемо ставили кобас. Яєчка. Пряник такий пасхальний, святим великоднем. Ставимо огірочок, помідорчик. Крін обов'язково до ковбаски. Чай, щоб хлопці мали з чим пасочку куштувати. Мед. Обов'язково зараз хлопцям потрібно до чаю. Ще до ковбаски бучок. Ставимо перчик такий. І малюночки. Обов'язково малюнки, які малюють діти. Сформовані ящики вантажать в мікроавтобус. 11 таких вирушать до бійців. Загалом, розповів волонтер Володимир Мосейко, планують доправити продукти до Великодня захисникам у 7 областей України. Крім кошиків пасхальних, як я, ну, в нас ящики пасхальні, веземо і квадрокоптери, холодильники, стиральні машинки, колеса, маскувальні сітки, ну і багато ремоненту, медикаменти, гігієну і багато інших речей. Все це, що хлопці заказали, хлопці згідно логістики, що заказали, вони попросили, щоб привезти священика, капелана. Вони хочуть іменно в суботу, щоб ми освятили там ті паски, ви нині бачили, трошки освятили тут, остальні будемо освячувати там на місці вже. І також вони хочуть посповідатись, ну і присутність капелана в тих бойових діях, я думаю, дуже важливо. Володимир Мосейко розповів, це акція «Великодній кошик для солдата». Її організовують для бійців 7-й рік поспіль. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.